П'ятниця, 29 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру. 82 роки тому в окупованому гітлерівським режимом Києві сталася трагедія, яка сколихнула увесь світ. Лише за два дні нацисти розстріляли тут 34 тисячі євреїв, а впродовж двох років німецької окупації Бабин Яр, урочище на південному заході нашої столиці, став могилою щонайменше для 100 тисяч беззбройних людей – євреїв, ромів, українських націоналістів, полонених, пацієнтів психіатричної лікарні, в'язнів концтаборів. Це одне з найбільших місць масових розстрілів цивільних, скоєних нацистами під час Другої світової війни. Вічна пам'ять невинно вбитим. Напередодні Дня захисників і захисниць, який вперше відзначатимемо 1 жовтня, 48 хмельницьких військових отримали медалі «Воля і мужність». Сертифікати на купівлю квартир сьогодні вручили 12 родинам учасників російсько-української війни. Загальна сума, яку компенсують сім'ям, – 12 мільйонів гривень. Попри війну, традицію дарувати житло військовим до Дня міста у Хмельницькому зберегли і цьогоріч. Хмельницький завжди був містом номер один, насправді, обставляючи в цьому плані навіть міста-мільйонники, за кількістю забезпечення наших військових, достойних військових, своїм житлом. І цю традицію ми продовжуємо і цього року. І сьогодні маю велику честь вручити сертифікат про грошову компенсацію на придбання житла нашим хорошим, достойним воїнам, Блажко Максим Дмитрович. Це було три ротації. Спочатку було в Луганську область, потім в Донецьку. Зараз інструктую в добровольчих батальйонах. Дуже приємно, що військовослужбовців так заохочують. Дуже багато нагород сьогодні. Вісім бандеропаверів передали військовим волонтери захисту. Кошти на них вдалося зібрати під час акції «Донат замість букета». До неї долучились 11 навчальних закладів громади. Загалом зібрали більше 245 тисяч гривень. Бандеропавери дуже допоможуть виконувати різного типу задачі. Від них можна підключати до них Starlink, бути на зв'язку в будь-якій точці. Від них так само заряджаються мавіки. Діти це не віддають останнє, що в них є, заради перемоги. На 1 вересня, під час Великої війни, розуміємо, що його було б неможливо святкувати, йти до школи, якби не ті, хто тримають небо над нами на фронті. Тому букети будуть після перемоги, а замість букетів – донат. Це наша посильна допомога, це лише маленька крапля тої вдячності, яку ми можемо і чим ми можемо допомогти. Один бандеропавер коштує 29 тисяч 500 гривень. І насправді, чому, власне, і було прийнято рішення закупити їх, тому що запитів саме на такі бандеропавери дуже багато. Коли ми зрозуміли, що в нас є величезна сума, яку назбирали навчальні заклади, ми почали дивитися по запитах, що на цю суму ми можемо закрити, і ми зрозуміли, що ми можемо закрити там два квадрокоптери, два мавіка, або закрити 8 запитів бандеропаверів. Тому, виходячи з цієї думки, що краще закрити 8 запитів, ніж 2, було прийнято рішення безпосередньо закупити їх. Понад 300 дітей, батьки яких загинули у російсько-українській війні, перебувають у полоні чи зникли безвісти, напередодні отримали подарунки. Окрім солодощів для малечі, влаштували концерт у Хмельницькій школі мистецтв. Організували захід з нагоди Дня захисників і захисниць України. Діти насамперед мають відчути увагу до себе. Саме для цього цьогоріч було ухвалено програму міською радою «Родини героїв». Серед цих заходів, які були прописані в цій програмі, є вшанування пам'яті полеглих, вшанування їхніх родин.
ось такі заходи, які могли б об'єднати цих дітей. Тому що вони об'єднані горем, але вони живуть, продовжують жити завдяки подвигу їхніх батьків. Оці спогади дитячі, вони непрості. Але разом з тим не можна забувати, потрібно пам'ятати, відтворювати це в пам'яті для того, щоб пам'ятати, якою ціною дається нам ця незалежність нашої держави. Як Хмельницький готується до опалювального сезону, обговорили у міській раді під час розширеного засідання виконавчого комітету. Наразі тривають роботи з модернізації системи теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Для світлофорів на випадок відключень електроенергії готують резервне живлення. У багатоквартирних будинках облаштовують укриття, ремонтують покрівлі, електрощитові. У під'їздах замінюють вікна. Також закуповують техніку для комунальників та заготовляють піщано-соляні суміші. Осінньо-зимовий період 2023-2024 буде особливим. Він однозначно буде складним, зважаючи на можливі терористичні атаки з боку російської терористичної недодержави. Проаналізовані також проблеми, які станом на сьогодні є. Ну і над проблемами далі працюємо, щоб можна було війти в осінньо-зимовий період в максимальній готовності. Розпочали підготовку до опалювального періоду ми ще взимку. Завершують тепловики реконструкцію котельні на Полюя. Встановили три котли на котельні на Бандери. Модернізували 6 котлів із заміною пальників, також в південно-західному мікрорайоні, також в мікрорайоні Гречани на вулиці Північній виконали модернізацію мереж котельні. Вулична дорожна мережа комунальним підприємством в рамках підготовки до зими встановлено 22 шафи з інвекторними перетворювачами, які забезпечать резервне живлення для 40 світлофорних об'єктів. Наразі ще 10 шаф в роботі. Перевіряли рівень цукру в крові, артеріальний тиск, сатурацію та давали рекомендації щодо ведення здорового способу життя. Сьогодні у Всесвітній день серця на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України розгорнули намет здоров'я. Таким чином хотіли привернути увагу хмельничан до необхідності медичних обстежень. Якщо брати в нас в Хмельницькій області та й взагалі в Україні, то серцево-судинні захворювання призводять до смертності. Це один із основних причин смертності населення. Дуже багато людей хворіє на серцево-судинні захворювання. Якщо порівняти статистичні дані за 6 місяців минулого і цього року, то це йде в межах 390 тисяч людей. Я не буду говорити там сотих скільки, але приблизно 390 тисяч населення захворіло на серцево-судинні захворювання. Якщо брати гіпертонічну хворобу, то ситуація та ж сама. В нас біля 13 тисяч в цьому році і минулий рік 12 тисяч людей звернулися вперше з приводу гіпертонічної хвороби. Тобто ми бачимо тенденцію до того, що захворюваність зростає і людей з приводу цього захворювання звертається значно більше. А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!